ноутбук видає помилку. Системна помилка. Пробуємо виправити через F8. Чекаємо, поки він сам піде перезавантаження. Зразу, як тільки ноутбук почав завантажитись, натискаємо F8. Беремо потрібну мову, виправити неполадки і пробуємо видалити оновлення. Нічого не вийшло. Пробуємо видати нещодавно встановлену функцію. Нічого не вийшло. Можна пробувати всі ось ці варіанти. Ну, заздалегідь скажу, у вас нічого не вийде. Значить, що ми робимо? Ми вимикаємо ноутбук. В даному випадку у нас операційна система підтягнула оновлення не тільки для операційної системи, а й для BIOS. Заходимо в BIOS. В даному випадку це у нас F2. Переходимо на вкладку Main. Коли перейшли на вкладки Main, натискаємо Ctrl і клавішу S. Можна почергово, але головне одночасно, щоб дві було натиснуті. Ctrl-S. У вас з'являється пункт VMD Controller. Ось цю галочку ми знімаємо. Зняли галочку, натискаємо F10, зберігаємо і виходимо. Чекаємо, поки ноутбук завантажиться. І радіємо повноцінній робочій операційній системі. Помилка ця виникає із-за того, що операційна система Windows підтягує оновлення BIOS. Вирішується просто. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!